Всім привіт, дорогі друзі! В другому турі групового етапу Ліги конференції наша Луганська Зоря поїде на виїзд в Ісландію, де ми вперше в історії зіграємо з представником ісландського футболу. І взагалі ісландська команда вперше теж в історії вийшла в Єврокубки в груповий етап. І наша Луганська Зоря постарається там забрати 3 очки. Будемо на це надіятись. Друзі, в цьому відео ми розберемо нашого суперника, подивимося, що у них за склад, які результати, що вони себе представляють і які шанси в нашої Луганської Зорі на звитягу в даному протистоянні. Тому, друзі, обов'язково напишіть свій прогноз прямо зараз в коментарях, свої думки на рахунок цього матчу, що ви очікуєте від нашої Луганської Зорі з огляду на ті матчі, яка наша команда продемонструвала і в УПЛ, і, звісно, в Лізі конференції в останньому матчі проти Генту. Також я в кінці відео дам свій прогноз на це протистояння, друзі. Ну і обов'язково перед початком поставте лайкос, підтримайте це відео, щоб якомога більше людей побачило цей відос, тим більше зараз ви дізнаєтесь, де можна теж дивитися це протистояння. І підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. Обов'язково оформіть підписочку і заходьте в Телеграм для того, щоб не пропустити пряму трансляцію конкретно по цьому матчу. На нашому каналі вона буде. Тому давайте розбиратися. Для початку я хотів би вас ознайомити трошки з цією командою. Що це за Брейда Блік з Ісландії? У четвер, 5 жовтня, ми будемо грати проти них. І арбітром, до речі, цього протистояння буде із Північної Македонії Олександр Ставрєв. І що цікаво, стадіон Брейда Бліка не відповідає вимогам УЄФА для основних стадій Єврокубків для групового етапу. Тому матч відбудеться на головній арені країни, 10-тисячний стадіон Лаугардалсвалур у Рейкявіку. Відбудеться цей матч. Суперник нашої команди, друзі, Брейда Блік є чемпіоном Ісландії сезону 22-го. І взагалі чемпіонати Ісландії, щоб ви розуміли, проводяться за системою весна-осінь. І стартували вони в кваліфікації Ліги Чемпіонів, де обіграли в першому раунді ірландський Shamrock Rovers. Потім вони поступилися в слідуючому етапі датському Копенгагену 0-2 вдома та 6-3 на виїзді. Тобто дуже серйозний був різниця в рівні між цими командами. Потім третій кваліфікаційний раунд та виліт від Боснійсько-Зринські. І нарешті раунд плей-офф був в них кваліфікації, де вони виграли македонську Стругу і пройшли вже в груповий етап Ліги конференцій вперше за свою історію. Тому отак от коротко я вам описав цей колектив. Ну а по прямій трансляції на території України нічого не змінюється. Офіційним транслятором і далі є медіаплатформа Megogo, де ви зможете переглянути цей поєдинок. Так само на нашому YouTube-каналі стартує пряма трансляція 5 жовтня о 19:00. Сам матч відбудеться о 19:45, але ми на 45 хвилин раніше запустимося, будемо оглядати наш склад і, в принципі, вже предматчеві розклади будемо дивитися і робити прогнози, і буду для вас коментувати цей поєдинок. Тому, друзі, заходьте, всіх запрошую. В Телеграм підпишіться, щоб нічого не пропустити. Давайте розпочнемо з турнірної таблиці. Поки що Зоря знаходиться на третьому місці разом з Гентом, тому що зіграли в нічу. Брейда Блік свій перший стартовий матч програв Макабі Тель-Авів з рахунком 3-2 тільки. Це попри те, що вони там 3-0 програвали і могли навіть зробити камбек, але програли. Як наслідок, в них 0 очків, і, звісно, вони будуть заряджені на матч проти Зорі. І давайте подивимось тепер останні результати. Зараз до гри перейдемо, в принципі, цієї команди. Я подивився огляди останніх їхніх матчів, огляди саме матчів чемпіонату, де вони, ось бачите, які в них шалені результати, реально. Дуже багато вони пропускають, але, в принципі, багато і забивають. Але які жахливі результати в них, от як ви бачите, ну це просто жах. 4-3 програли, 4-2 програли, обіграли якогось свого суперника внутрішнього з Рейкявіку, до речі, 3-1. Це останній матч ЛК, вони програли 3-2, до цього в чемпіонаті 2 рази теж по 2-0. І остання такі, ну от перемога в Єврокубкова, в них остання була саме над Стругою, де вони пройшли далі, і пройшли вони по 1-0. Обіграли свого суперника і пройшли далі в груповий етап. Але, як ви бачите, чемпіонат Ісландії, він доволі цікавий, там дуже багато голів залітає. Це говорить про певний рівень захисного футболу цього чемпіонату. І взагалі, що там відбувається, можете певні висновки зробити. І дивимось на кардинально, ну, приблизно такі самі результати Зорі, але ж ми розуміємо рівень нашої команди. Чесно кажучи, я поглянув гру Брейда Бліка, ну, типовий бейбіжи. От з ким порівняти можна було б? Ну, напевно, от приблизно щось схоже на Минай або Оболонь по грі. І то, мені здається, що і Минай, і Оболонь спокійно міг би боротися з Брейда Бліком, хоча, знову ж таки, не будемо стверджувати, тому що зовсім інший чемпіонат. В нашої команди результати зараз теж не дуже, хоча матч проти Чорноморця хороший провела команда, програли Дніпро-1, зіграли з Гентом нічию. Ну, це можна рахувати
принципі, результати Зорі, от останні три, тому що до цього були зовсім інші тренери там, а тут уже конкретно працював Кривенцов, поки що ще жодного разу не виграв. На Трансфермаркт наша команда коштує 15 мільйонів 25 тисяч, середній вік 23,2, у нас молода команда, всього-навсього 5 легіонерів. І переходимо до Брейда Бліка, дуже скромна команда, друзі, з Ісландії, 2,99. 2 мільйони, ну фактично, якщо заокруглити, це 3 мільйони євро команда кошти. Середній вік команди 25,3, легіонерів всього-навсього 2. Чемпіон Ісландії минулого року, але результати зараз в них, ну скажімо так, такі собі, як ви самі бачили. І команда, в принципі, вже не показує тих результатів, які показували в минулому сезоні. Але, щоб ви розуміли, ці два легіонери з Фарерських островів. Тобто, ну, такі собі легіонери, якщо чесно. Однакова трансферна вартість у всіх гравців, фактично, там різниця в 50-100 тисяч, 275, тобто в середньому там гравець у них 150 тисяч буде коштувати. В деяких навіть і ціни немає, тому що, ну, ніхто не знає, звідки вони і де вони взагалі можуть бути. До речі, одного вінгера вони продали в Копенгаген за 300 тисяч, центрфорварда продали також в Розенбург. Тобто є певні трансфери, але, ну, фактично нікого вони не підписували, брали там вільних агентів, можна так сказати. Ну, якщо програвати ісландському Брейда Бліку, то я не знаю, що ми взагалі будемо робити далі в лізі конференції. І, знову ж таки, з огляду на ті матчі, які я глянув в оглядах на Брейда Блік, да, оці останні матчі, виграшний матч один подивився, і в основному в них зараз програшні результати, глянув. Друзі, в основному голи забиваються в штрафній площі суперника. Тобто це звичайна команда BBG, яка просто пуляє м'яч вперед, боротьбу виграли, десь на підбиранні зіграли, зайшли в штрафну, пробили, забили. Простріл, удар, гол, все. Нічого там, ніяких комбінацій немає в цій команди. Веселий колектив, звісно. В захисті теж повні провали. Вони дуже часто пропускають контратаки, і суперники наказують. Там навіть в останньому чи передостанньому матчі голкіпер взагалі чуданув. Йому м'яч просто летів, дуже легенький м'яч, там просто фіксуєш м'яч в руках і вкидаєш на своїх. Він його зафіксував так, що випустив м'яч в ворота з рук. Тобто і команда пропустила. Ну, тобто там повний хаос, якщо чесно. Цей чемпіонат Ісландії дуже веселий, на хокей чимось схоже, якщо чесно. Дуже багато забитих м'ячів, дуже багато команда пропускала, великі проблеми в захисті. Атака може нівелювати це, але останні матчі показують, що поки що захист грає гірше, ніж їхня атака. Скажімо так, наша Зоря має обігрувати цього суперника. Давайте перейдемо до коефіцієнтів на цей матч на Фавбет. Що цікаво, ми тут не такі фаворити, хоч і на нас менший коефіцієнт на 2,34, на них 2,99, така ж сама ціна, до речі, їхня на Трансфермаркт. І на нічию 3,8 дають, подвійний шанс Зорі 1,45, на голи давайте подивимось, тотал більше 2,5, 1,6, вірять в забиті м'ячі букмекери. На гол Брейда Бліка дають 1,23, команда дійсно забиває багато, на наш гол теж 1,16, взагалі мізерний. Обидві заб'ють 1,5, тобто очікується веселий матч. З огляду на ті матчі, які грає Брейда Блік, на їхній захист і на їхній оцей BBG, друзі, я, чесно кажучи, не знаю, Зоря має обігрувати. За рахунок нашої атаки, нас, ну, я подивився, в ісландців там немає особливо швидкісних гравців. Вони просто люблять боротися, люблять вішати, пробивати по воротах, але конструктиву в основному в цих ударах дуже мало. Якщо чесно, там битися, боротися, скажімо так, от принцип гри у них. В нас же є технічний швидкий Гереро, Антюх, Мишньов доволі хороший футболіст, той же самий зараз на Гнойний непогано заграв. Плюс є Алефіренко, тобто це футболісти уже певного рівня, і ми їх знаємо, їхню якість, це швидкість, це дриблінг. Ми можемо не тільки вішати, битися, боротися, ми можемо і комбінаційний футбол демонструвати. І от мені здається, тут ми можемо покласти торбу Брейда Бліку, якщо, знову ж таки, я тут не хочу сказати, що треба закидати зараз шапками цю команду, все, вони там дно, з Ісландії зараз погані результати. Ні, це команда дійсно, яка може привести нам багато проблем. В нашій штрафній площі вони дійсно вміють боротися. І в захисті вони можуть знайти певні шпарини в нашій штрафній і десь за рахунок боротьби забити в наші ворота. Але я вважаю, що наша атака, ну, на порядок сильніша, ніж їх. І в нас більше варіацій. От з огляду на той футбол, який демонструє цей Брейда Блік. Чесно, я тут, ну, просто не знаю, які ваші прогнози. Мій прогноз – це перемога Зорі. Я іншого не бачу просто. За 2,34. З огляду, знову ж таки, на ту гру, яку демонструє. І в останньому матчі, до речі, мені сподобалась Зоря з Чорноморцем. Тобто це нарешті от Кривенцов десь знаходить уже
Ну, скажімо так, певні зв'язки між футболістами, і пішла якась атакувальна гра на фоні втомленого Чорноморця після кубку, але все одно Зоря показала гідний футбол, багато створила, там Варакута дуже багато врятовував для своєї команди, і Чорноморець зіграв на нуль. Але в Зорі є реально футболісти, які можуть, ну, вирішувати долю епізоду. В ісландців я таких футболістів не побачив. Там є команда певна, яка може боротися там при стандартах, при навісах, при закиданнях певних з флангів. І не більше того. Тому, друзі, залишайте свої прогнози теж на Favbet. Посилання в описі буде. Ви можете отримати і бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит при реєстрації. Тому реєструйтеся, заряджайте свої прогнози на Favbet. Не знаю, чесно кажучи, я вірю тут в Зорю. Мені так от здається, що наша команда може тут, ну, дійсно привести перемогу в таблицю коефіцієнтів і взагалі обіграти цю ісландську команду потрібно, тому що якщо ми тут ще будемо втрачати очки, я не знаю, тут вже ніяких виправдань не буде, тому що Breda Blik реально скромна команда, і втрачати очки хоч і на виїзді, я думаю, що Рейкявік там заб'є стадіон болівальниками, але це все одно не є причиною, як мінімум, ну, це не є причиною навіть грати в нічу з цією командою. Знову ж таки, не закидуємо шапками, але я думаю, що ми можемо в 1-2 м'ячі переграти цю команду. Можемо, за рахунок своєї атаки. Та й, в принципі, команда Кривінцова показала, що і в захисті в останніх матчах команда може грати якісно. Проти Гента, проти Чорноморця як-не-як не пропустили. Тобто вже є певні напрацювання, які повинні давати свої результати, друзі. Я ставлю на перемогу нашої команди. Вірю в Зорю. Дійсно вірю. Атака хороша. Футболісти біжать, більш варіативні, ніж футболісти атакувального плану у суперника. Тому всі карти на столі, треба тільки вигравати. Друзі, пишіть свої прогнози, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми будемо болівати за Луганську Зорю і вірити в перемогу. Я надіюсь на цю перемогу, дійсно, друзі. Пишіть, знову ж таки, свої думки в коментарях. Цікаво почитати, що думаєте ви. Тому всім до нових зустрічей.